Тим часом під стінами міськради сьогодні відбувся менш численний проросійський мітинг. Його учасники, переважно пенсіонери із георгіївськими стрічками на одязі, скандували «Росія» та виступали проти нового уряду. А ще стверджували, що їхні права у Дніпропетровську утискають, заважаючи спілкуватися російською мовою. Найцікавіше почалося тоді, коли до вільного мікрофона вийшла жінка і заявила, що за все життя вона жодного разу не відчула утискань. І в Україні вона може розмовляти на будь-якій мові. Неугодну про мову розлючений натовп одразу перервав. Росія! Росія! Я прошу спокойствие. Мое выступление вызвало, вы видели, очень агрессивную реакцию. Агрессия этих несчастных людей, мне их искренне жаль, они не виноваты, они имеют право на свое мнение, они имеют право на свою позицию.